Із початку повномасштабного вторгнення Дубов'язівська громада Конотопського району опинилась у епіцентрі жахливих подій воєнного часу. У нас, починаючи з 25 лютого, громада була в ізоляції. Ми нікуди, влада з місця нікуди не уходила, але через В'язовому, це наша територіальна громада, знаходилася їхня база. Кожен день йшли через Сім'янівку, Дубов'язівку, їхні орди, як в одну сторону, так і в іншу. Росіяни вбивали цивільних, руйнували житлові будинки і підприємства, нищили цілі вулиці у громаді. У нас є і розстріляні, і знищені будинки. Вулиця, по якій вони ходили, вона була вся практично постріляні будинки і трансформатори. Пережити назавжди залишиться у пам'яті людей, говорить голова громади. Війна змінила населення, але зміцнила підтримку до української армії. Люди зараз зовсім по-іншому. Останньо я бачу, коли ми проводимо якісь там заходи благодійні, йде дідусь, якому там до 90 років, і з трущащимися руками кидає на розвиток Збройних сил України і говорить, що це я можу, скільки це моя допомога, то до цього такого не було. Патріотизм, і це зовсім зараз все по-іншому. Суттєво зросла і кількість прихильників вступу України до НАТО. 80% будуть за те, щоб вступити до цього блоку. Тому що розуміють, що це не тільки, перш за все, це, звичайно, особливо у старшому покоління, вони розуміють, що це військова безпека, але всі решта розуміють, що це не тільки військова, але і економічна безпека, і медицина, тут і освіта, тобто стандарти, які повинні бути на всіх рівнях. Люди у громаді розуміють, що вступ до НАТО – гарантія безпеки та розвитку. Новини СТС.